Припинок Черні. Наступний припинок Черні магазин. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Черні магазин. Автобус рухается по маршруту номер 13П. Припинок Черні магазин. Наступний припинок вулиця Пролесковая. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок вулиця Пролесковая. Паважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас контролю продаж не проводится. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Припинок вулиця Пролесковая. Наступний припинок Инвалюкс. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Инвалюкс. Паважаныя пассажиры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак Инвалюкс. Наступний припинок Сосновая. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Сосновая. Припинок Сосновая. Наступний припинок вулиця Серафіма Саровського. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок вулиця Серафіма Саровського. Паважаныя пассажиры, будьте узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Прыпынак вулиця Серафіма Саровського. Наступний припинок Плоска. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Плоска. Паважаныя пассажиры, при ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок Плоска. Наступний припинок Червоногвардейская. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Червоногвардейская. Паважаныя пассажиры, будьте уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Автобус рухается по маршруту номер 13П. Припинок Червоногвардейская. Наступний припинок Водоканал. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Водоканал. Припинок Водоканал. Наступний припинок Автобаза сувязі. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Автобаза сувязі. Паважаныя пассажиры, уступайце месцы для сядзення пассажирам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Припинок Автобаза сувязі. Наступний припинок Чернінская. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Чернінская.
Припинок Чернінська. Наступний припинок обсерваторія. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок обсерваторія. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Припинок обсерваторія. Наступний припинок Карасьова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Карасьова. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі пры адкрыванні і закрыванні дзвярэй. Припинок Карасьова. Наступний припинок Боброва. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Боброва. Припинок Боброва. Наступний припинок Республіканське. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Республіканське. Припинок Республіканське. Наступний припинок Профсоюзная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Профсоюзная. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дают ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Припинок Профсоюзная. Наступний припинок Советская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Советская. Припинок Советская. Наступний припинок Завод газоапарат. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Завод газоапарат. Падрыхтуйце прызныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок Завод газоапарат. Канцавы припинок.